Я вітаю всіх глядачів Южненського телебачення. В ефірі черговий випуск новин. У студії працює Володимир Курбатов. І сьогодні я та мої колеги розкажемо вам про таке. Адміністрація морського порту «Южне» відвідала Херсонський суднобудівний завод для закладання кіля нового нафтосміттєзбирача. В качестві ми впевнені, завод славен своєю роботою, своїми людьми. Небайдужі мешканці міста вийшли на прибирання. У «Южному» пройшов загальноміський суботник. Це уборка території любимого міста. От ми приймаємо участь локально в одній локації в місті «Южному». Комунальники ведуть активну підготовку до пляжного сезону в Южному. Ведуться роботи по списанню та демонтажу дитячого майданчику. Укладені договори на придбання матеріалів для ремонту малих архітектурних форм. На Херсонському суднобудівному заводі відбувся урочистий мітинг 22 квітня. Він був присвячений закладці секції нового нафтосміттєзбирача. На заході зібралося чимало херсонців різного віку, адже для міста такі заходи – це вагома подія. Замовником судна виступила адміністрація морського порту «Южний». Контракт був підписаний у кінці минулого року. Універсальний, маневрений та витривалий. Новий нафтосміттєзбірник матиме українське походження. І саме він відкриє так званий портфель замовлень з боку адміністрації морських портів України і стане фундаментом співпраці з Херсонським суднобудівним заводом. Обновлять портовый флот необходимо и важно на сегодняшний день, потому что портовая отрасль двигается вперед, сервис должен расти, а под сервисом имеется в виду это качественное обслуживание той клиентуры, которая заходит к нам в порт и приносит нам деньги. Деньги, вы знаете, это платежи в бюджет, это заработные платы и рабочие места. Контракт на будівництво судна був підписаний у листопаді минулого року. Його вартість склала близько 100 мільйонів гривень. Холдинг Smart Maritime Group, у який входить Херсонський суднобудівний завод, було визнано переможцем тендеру, адже він запропонував найкращі умови. В качестві ми впевнені, завод славен своєю роботою, своїми людьми. Поэтому и самое главное то, что размещенный заказ финансирования остается на Украине, украинского производителя. Это хорошо. Херсонський завод має багатовікову історію та дуже вагомий досвід. Саме херсонські корабели виконували замовлення для крупних європейських портів, і ці проекти були визнані одними з найкращих. Наприклад, танкер, побудований на Херсонському суднобудівному заводі у 2013 році, увійшов у топ-50 значущих суден за версією Британського королівського товариства корабельних інженерів. Будівництво обслуговуючих суден відкриє для підприємства новий сегмент ринку. Для нас очень интересно сегодня войти в сегмент судов обслуживающего флота, и тот шанс, который нам предоставился, мы, конечно, используем на полную. Новий нафтосміттєзбірник матиме широкий спектр можливостей – збирати сміття та інші відходи з водньої поверхні, тобто забезпечувати екологічну безпеку в акваторії порту та виконувати функції буксира-кантувальника. Він також зможе брати участь у локалізації пожеж на інших суднах та портових спорудженнях. А льодовий клас «Айс-2» дозволить працювати і в зимових умовах. Судно очень важное, очень необходимое, современное. И мало того, оно будет строиться на территории Украины, когда мы сможем нормально осуществлять технический надзор и контроль за постройкой этого судна, вносить какие-то свои коррективы. Будівництво нафтосміттєзбірника саме на території України має і стратегічне значення. Херсонський суднобудівний завод є одним з головних бюджетоутворюючих підприємств області, тож такі замовлення принесуть неабиякі відрахування. Крім того, для херсонських корабелів будівництво цього судна має і інші позитивні моменти. Мы не судоремонтный завод, мы судостроительный завод. Для того, чтобы наши кадры не теряли квалификацию, мы должны постоянно строить суда. И сегодня в ситуации, к сожалению, военного конфликта на востоке Украины, когда иностранные партнеры боятся приходить в Украину, заказ, который мы получили, для нас принципиально важен. Новий нафтосміттєзбірник буде спущений на воду у кінці 2016 року. В адміністрації морського порту «Южне» йому вже дали назву «Sea End», що у перекладі з англійської означає «морський мураха», працівник, який завжди при справі. Минулі вихідні для більшості южненців стали робочими. Городяни скопували, висаджували та фарбували. А молодіжна організація Одеського припортового заводу «Енергія» вже вкотре стала координатором у нашому місті акції «Зробимо Україну чистою».
Цього року активісти збирали та сортували сміття біля Сичавського ставку. Аби залучити якомога більшу кількість учасників, організатори проанонсували, що вручать подарунок найактивнішим помічникам. Свідками великого прибирання стала і наша знімальна група. Суботній ранок для більшості южинців розпочався з наймасштабнішого прибирання. Учасники толоки долучилися до всеукраїнської акції «Let's do it Ukraine». Наразі ми знаходимося біля ставку. Тут, озброївшись інвентарем, розташувалися активісти молодіжної організації «Енергія». За лічені хвилини зазвичай порожня територія перетворюється в жвавий майданчик. Активісти готові приступити до праці. Тут все за правилами. Перш ніж визначаться кордони прибирання, учасники акції проходять обов'язковий інструктаж. Всі повинні робити в перчатках, акуратно. Мусор ми строїтельний не забираємо, шприци не трогаємо, стекло не трогаємо. В кучі, звісно, якщо там якісь свалки великі, ми туди не ліземо. Тобто хоча б по одному, вже кілька чоловік, щоб максимально бути осторожним в цих питаннях. Також ми сьогодні сортуємо мусор, пластик віддельно, стекло віддельно, для того, щоб це впоследствии утилізувати. Фронт робіт визначено, інвентар розібрано, всі беруться за справу. У великому прибиранні задіяні активісти молодіжної організації Одеського припортового заводу «Енергія» та небайдужі южниці. Місце для облагородження, розповідає організатор, обране не випадково. Це дуже важлива територія, вона найбільш захламляема, в тому числі будівельним мусором за моєю спиною. От, це важливо теж на це звернути увагу. І багато людей просто навіть пікніки устраивают, мусор после себя оставляют. Подавляющее большинство инвентаря нам предоставил Одесский припортовый завод. Перчатки, мешки, кульки для сбора мусора. Вот. Также в этом нам году помогла сама организация, ну, всеукраинская, Let's do it Ukraine, заробим Украину чистую. Прислали нам 8 упаковок пакетов для мусора. Антон – постійний учасник подібних акцій. На ставок прийшов із друзями. Про суботній захід хлопець зізнався з соцмереж. Участие в этой акции, как сами принимали участие в этих субботниках, так и с общественными организациями. Сегодня присоединились к общественной организации «Энергия» заводской. Решили выйти помочь, чтобы наш город был чище. Долучився до праці і 7-річний Костя. Замість розваг у вихідний, хлопчик віддав перевагу будівельним рукавичкам та сміттєвим пакетам. Я буду збирати мусор, бутылки, кульки, там, пластикові бутилки буду збирати, щоб трава зеленіла і не гинула. Акція в квадраті. Організатори толоки по завершенню прибирання підвели підсумки. Приз за максимально зібраний обсяг сміття – баскетбольний м'яч з автографами зірок хіміка – буде вручено одному з найменших учасників на матчі «Хімік» «Динамо». Вийшли на загальноміську толоку і комунальні установи, освітні заклади, служби виконкому та посадовці займалися не лише прибиранням, а й облагородженням міста. Де саме у нашому місті збільшилася кількість зелених насаджень та чому після суботника Южне цілком імовірно можуть прозвати містом Троянд, розкаже Ольга Сьоміна. Замість строгих костюмів – робочий спецодяг, замість папок з паперами – граблі і сапи. Южницькі чиновники вийшли на суботник. Традиційним місцем облагородження стала розділова смуга по проспекту Григорівського десанту. Тут представники влади планують створити майже кілометрову квіткову клумбу. Практично вже останні, мабуть, суботи три. Ми завжди виходимо, щось садимо, убираємо, дерев'я обрізаємо, ну, наводимо порядок. От ці рози, які сьогодні висаджують, плануємо висадити ці рози аж ніяк. Білі, помаранчеві, рожеві, бордові і малинові. 250 кущів троянд, висаджених посадовцями, зростатимуть під професійним наглядом працівників КП «Екосервіс». Ми підвезли хороший ґрунт, тут дуже удобно нам поливати. Найголовніше – це полив. Полив і підкормка. Я так думаю, що наш город вже скоро будуть називати «Город Рос». Южний цілком зможе претендувати на негласно отриману назву «Місто Троянд». Адже на цьому квіткова акція не завершується. Вже восени комунальники планують додатково закупити щонайменше 1000 кущів троянд. В актовій залі міськвиконкому 25 квітня пройшла розширена апаратна нарада за участю посадовців та директорів комунальних підприємств та закладів. На порядок денний винесли 4 питання. Однією з перших доповіла про підготовку до пляжного сезону у нашому місті Людмила Будаяну, директор комунального підприємства «Екосервіс». 30 старих тіньових навісів списані, демонтують комунальники і обшарпаний аварійно-небезпечний дитячий майданчик. Будуть проведені роботи з нагрібання піску та обстеження води. Укладені договори на придбання матеріалів для ремонту малих архітектурних форм. Придбана фарба для фарбування лавочок, урн для сміття, інформаційних щитів, душових, роздягалень та далі.
Придбані матеріали – це для виготовлення металевих навесів і тенти у кількості 30 штук. Заключили договір на страхування. Уклали договір з аварійно-рятувальним загоном спеціального призначення для проведення робіт на міському пляжі, направлених на пошук та рятування людей. Ідея підготовка до святкування 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Напередодні свята, як повідомляють посадовці, проводитиметься низка як культурних, так і спортивних заходів, присвячених Дню перемоги. Також у ході наради присутні презентували порядок наповнення офіційного вебсайту Южного, а також розказали про удосконалення системи електронного врядування. Варто відзначити, що южниці вже можуть звертатися з електронними петиціями до посадовців. Сервіс запрацював ще 19 квітня. Южний сподобався діячам культури. Представникам всеукраїнського семінару провели екскурсію містом. Також вони побували у Палаці культури «Дружба». Візит до Южного відбувся в межах всеукраїнського семінару практикуму «Нематеріальна культурна спадщина, охорона, популяризація, вивчення». Захід проходив в Одесі протягом 3 днів. Зібралися на семінар майже всі директори центрів народної творчості зі всієї України. Екскурсія до Южного не входила у програму семінару. У Палац культури їх запросив директор Петро Кутенець. Керівник установи показав гостям сцену, гримерки та провів кабінетами закладу. В програмі я не бачила, що буде. Ми будемо в вашому місці, але я дуже вдячна, що так трапилось. Перший день відкриття були представники вашого міста. Побачили, в якому напрямку веде, хто приїхав, якого рівня приїхали люди, і вони запросили нас приїхати. Сюди ми довго навіть не гадали, не мали думки відмовлятися, оскільки бачили за цей час різний рівень клубних закладів. Це вас, це не клубний заклад, я сказала, це такий палац, палац культури. Мені дуже приємно. Я заздрю вам, що у вас є такий заклад. Я заздрю тому, що міська влада і ті, хто утримують цей палац, вкладають дуже багато сил, бажання і душі. Бо якщо не буде душі, а будуть тільки кошти, нічого не буде відбуватися ні тут, ні в нашій країні. Перед присутніми виступив міський голова Володимир Новацький, розповів про Южне та як воно розвивається у культурному напрямку. Також він зауважив, що головна візитівка міста – чистота на вулицях. Гості побували лише у відомчому закладі культури Одеського припортового заводу. Представники Міністерства культури, за підтримкою якого відбувається семінар, пояснили, що головна мета – подивитися, як розвивається клубний напрямок в місті. Саме через це делегація не відвідала міські заклади культури – музей, галерею та бібліотеку. Лариса Шигіда, керуюча справами Южинського виконкому, визнає, що фінансування комунальних закладів не таке, як Палацу культури «Дружба». Бюджетні заклади в нашому місті, вони згідно закону утримуються на найвищому рівні. Все, що можливо за законом, бюджет для наших закладів виділяє. Те, що стосується зарплати, надбавок і таке інше. Але цього замало. Ми знаємо, що бібліотекарі наші – це ті, хто не на ставках, не вчителі школи мистецтв, музей. Це мінімальні зарплати і трошечки щось там з держави. Держава те, що надала можливість дати офіційно. Так що все, що можемо, робимо, але ми розуміємо, що це сьогодні замало. У Палаці культури директорам центрів народної творчості підготовили концертну програму. Перед присутніми виступили 9 колективів палацу. Головний напрямок концерту – продемонструвати народну творчість. Пісню на слова Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий» гості слухали стоячи. В Южному відзначили Верну неділю, яка припадає за 7 днів до Великодня. За канонами Великого посту, в цей день християнам дозволяється їсти рибу та ікру. На подвір'ї Свято-Веденського храму та Свято-Покровської церкви зібралось багато южниців – від малечі до людей похилого віку. Всі вони мали нагоду освітити вербні гілочки та привітати один одного зі святом. Великий тиждень, або як його ще називають Страсний, розпочинається зі свята Вербної неділі. В цей день Свято-Веденський храм був наповнений великою кількістю вірян. Серед них були не лише мешканці Южного, а й гості інших міст. Ніна Матвіївна та Микола Тимофійович приїхали з Донбасу та живуть в Южному нещодавно. Подружжя з радістю поділилось враженнями та розказали, що знають про це свято. Коли Ісус Христос
заходил в Голгофу, по-моему, его встречали венками растений, то есть ему дорогу давали и признали в этот день, что он настоящий Бог. Мы сюда ходим и как-то успокаивает, как-то ну, хорошо. И видим люди здесь, вот, как-то ближе к Богу. Цієї неділі парафіяни приходили не тільки освятити гілки верби, а й причастити свою малечу. До Свято-Покровської церкви завітало багато дітвори. Деякі проходили обряд вперше. Ще зовсім малими у візочках батьки привезли їх до святих стін церкви. По завершенню служби віряни зібрались коло, аби священник міг окропити святою водою кожного. Тамара та Лідія вже багато років на свята приходять до церкви та вшановують вікові традиції. Не знав тоді Ісус Христос, що його чекає далі, що ті ж люди, які його зустрічали із вербою, із криками радості, будуть потім кричати «Розіпни, розіпни». Родом з Житомирщини, то в нас біля церкви просто лежить стол, і отак верба нарізана, там трошки друга, вона така красна верба. Нарізана лежить верба, і там приходять, священник святить, і вони розбирають вербу, там ніхто не купляє. По закінченню служби парафіяни ще довго не розходились, вітаючи усіх зі святом. Люди стьобали один одного вербною гілкою, примовляючи при цьому «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, живи не вмирай, червоного яєчка дожидай». Таким був цей випуск новин. Свіжий дивіться у середу, 27 квітня. На все добре.